Не, просто знизу зробиш пару. Ну, конечно. Наталка, відійди трошки. Що? Відійди трошки там. Ярика, Гарі, хоч, Ярика. Далі, Ваня, Ваня. Да, ці дерева мішають, не видно нічого. Я на зло. Так, вот так на губі. Все кидаєш на руки. Руки до так. Вообще видно. Да не, спасибо. Тоді Вовка на мене грає. Та я вам двом піздаю і йдете додому. Що ж, лінієві не судя? Звісно. Сайбо. Третє.
момента можно уже. Спустись, пожалуйста, там классно будет получаться. Ну, добре. Ну. Якщо в мене щось питається. Все, я роблю, я все роблю. Хорошо, хорошо, Галь, хорош. Ладно, піднімайся. Я мав веду десь біля ворот, а не тут. Де скупчення ігроків. Далі, далі, посередині, далі! А вот, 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 еще один, Серега, еще спина! Спина вот давай!
Чесно? Може прикриєш мене зонтом, якщо це буде сильний дощ? Остап, я був! Остап! Прикриєш мене зонтом, якщо це сильний дощ? Хорошо, тоді давай я схожу за тим, за тим, ні, не треба. Потім разом побудемо. А чому мені не можна? Бо дощ вже починається. Зараз буде дощ сильний. Ну, так я тобі хочу скоріше таке завірити, щоб ти дощом. Бо я ж все одно зон тобі залишаю. Через полчаса можна? Ти знаєш, що це вже все відповідно, то хочу завірити. Десь там просто ближче сідає. Хорошо, Вадик, хорош! Вот таких побольше ударов. Цікаво, ми грали з цими командами в групі і програли. Яка фамілія в нього? Матвій. Коні. Сам. Широкий дорог.
Точно ж не сюди. Тобто мені не бажано їхати з вами, так? Збирайся, збирай! Так, може бути любому туди. Ні, можеш, я ж можу сам потримати. Сумніваюся буде тримати. Та я можу допомогти тобі, якщо тобі треба допомогти. Так, будь тут поки. Поки нема смисла бути, бо зараз лива почнеться, я думаю, що нікуди не будуть. Наоборот, мати піти, поки зливи не будуть. Я вернулася до зливи і відкрила на тебе зимку. Чекай, як в нього фамілія? Чого ти забував? Матвієв, Матвієв і Дуняк. Дуняк, все, я знаю. До конца тебя, включайся немножко! Что, блядь? Что, блядь? Я поберігаюся. А може купити не більше, так що не Ні, ні. Хорошо, хорошо. Ну як вважати, ти грав, ходи по Бронзе. Давай. Ні, Ваня дав три голіви, давай. Тату додому тобі? Я вже похлопав, що з тобою? Ні, біля ворот. Ну смисло не стояти біля ворот, як вони бігають туди-сюди. За воротами.
Бачиш, ну так за воротами я там стою, а вони ж далеко не ходять. Я бы сейчас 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 я бы сейч
все, удачі. Він прийде. Ти не прийде? Ні, я прийду, бо він вже довітається. Я ще буду. Все, Льох, я... Стоп, дай далі, стоп, дай далі. Стоп! Так, може вийде. Моє питання побільше 30 минут. Бо вже пройшло 26 минут. Буду ще хочу далі. Два штуки вони заб'ють, вже 4-3. Давай грати! Все, подай! Все нормально, давай играй. Костя!
Привичка говорити на телефон на футболі. Це взагалі дебільна привичка задавати питання буває. Ти так дзвониш, блядь, один вопрос там 30 разів задаєш, блядь, кибарал. Помогите.
Яка фамілія в нього? А що ти граєш, а я ні, блядь. Тебі грає Славка, але ні, ніхуя ти. Давай тоже так. Давайте ще два, і, блядь, по три у нас. Я хват, вот забьє. У мене їх тебе є сорок. Я ставлю на чон. Ти вже два на двох поставив. Ну, то ж правильно, що він 20 стоїм і забиває. Я ставлю на чон. Чого? А ти кого там два? В тебе було теж два. Так що? Я зіграв. Ну, ти мене там не збиваєш. Це що? Давай, хорошо, мене Тімо. Спокойно. Набирай, набирай, набирай. Просто ще раз на мій. Ну, нормально, ще тридцятка є. Просто! Да просто! Ось це бігає. Кінця з ним! Блядь, ти шок два! Дай, два! Тимо, хопи! Здорово, здорово, Тима! Давай, блядь! Побольше удара, пацани! Тимоха, надо гол, Тимоха! Ну. Там перекрити зони. Сам. Тимоха, давай, Тимоха, надо гол, Тимоха. Дайте мохи, да. Гурма может только с третьим классом. Да, да, товарищи. Я думаю, я гурма. Вот так. Назад, Тимо! Давай, пожалуйста.
Тимоха! Сука, Тимоха, блядь! Не! Та сьогодні пізно ввечері зроблю, бо я ще на 7-1 матч знімати до 9 часов. Поки то, поки сьогодні. Десь може в 12 зроблю. Можна буде. Можна буде. Там ще трошки інше, там з морів повертаються. Треба якусь команду повертати, ну, нормально зібрати. Там нормальна команда була. Просто нас багато не можна. Та й смотри, ті, хто нас ви мочили, повні в фіналі. Бо той, що ми програли 5-1, то ми так ще більш-менш грали в неї. Просто у нас визначально не пішло. Це дійсно дві самі сильні тут на турнірі команди. Кошка, кошка рулит! Хороший Моха, давай, Моха! Тягни, давай, дальше! Сука! Я не знаю, що він не хочу комендати. Моха, извини, старий, извини! Моха, меняйся, Тимоха! Меняйся! Костя сам! Кошка рулит! Кошка рулит! Це Русь ворота витянув десь два м'яча точно, вже мав бути м'яча як мінімум. Серый Игнать, блядь, не бойся, как девочка, блядь, на поле путь. Давай, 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 Серега, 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 сыграй, сыграй, включи. 10 минут, Серега, 10 минут. Хорошо, Тимоха, хорошо. Давай, давай, тя! Я так,
сзади двое. Тяга на мяч. Тяга, никто не смотри, тяга. Обходи его, да. Дай его, сюда. Серега,
Дима, Дим, ты штрафнул. А, все, клас, я уже не фоткаю. Я... То все запороли трохи там, да. Просто треба брати перед, а не після. Штуку знайшов, Дім! На косарь знайшов, я знаю тебе, блядь! Да, ну Мігер би забив, бо я б не бив. Ну, блядь, він сорок. Сорок, а мене бабку забирав. Слухай, ти не знаєш. Якийсь там важний матч буде грати, то якийсь фоторепортаж. Ти нормально буде? Більше команд буде. Фаворитов самый главный всю пихнул группу. Та и та команда, что мы тоже не на слабенько были. Все вратаря не было. Да не, у нас вообще и команды не было сейчас. Так вот, 3-4 игрока, то еще, ну, так у нас більш-менш можно играть. Ну, 4 игрока. Все остальные. То, що другого я пригласив цього защитника, я дивлюсь, він і так і грав слабенько наш, а завод він готний грав. Я дивлюсь, він ще взагалі став, ну, не повороти. Давай, давай. Вже, по-моєму, переіграли. Та я думаю, 4-2 можна закінчити. Був би 3-2 можна ще було. За минуту. Я Тимо, дай Тимохе, пожалуйста! Дай Тимохе! Тимоха, давай, блядь! Иди нахуй, сука, во фляму, блядь! Та свисти вже. Тож свисти 30 минут мене вже. Вони купили. Це другий тайм, не? Тож по 30 минут. По 30? 25 грамів? Ні, він першим там десь 20.